Усім привіт! Та сьогодні ми з вами зіграємо ось таку якусь неймовірну гру, яка називається щось пов'язано з пасічками. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну, давайте ж розпочинати. Прекрасно. Мені, напевно, цього не вистачало. Так. Я так розумію, мені потрібно обрати, ким я хочу бути. Самотній щур шукає кохання. Ви зустрінете багато щурів і оберете, кого тримати раунд за раундом, поки не знайдете справжнє кохання. Яким пацюком ти хочеш бути? Ким я хочу бути? Ось такий супер-мега-пацюк, такий чи такий. От хто на мене найбільше схожий? Давайте подивимось. Я вважаю, що... Ось, так. 100%. Вау. Потрібно обрати 7 конкурентів. Вау, тут стільки... Давайте будемо так дивитись. Творчий. Ой. Вау. Я тут не для того, щоб заводити друзів. О, вау, просто супер. А тут що каже? Давай разом будемо малювати прекрасне майбутнє. Окей. Потім хтось, це дуже розумний хтось. Можна сказати, що я хворий від кохання. Оу, це звучить неймовірно. Оу, привіт, хай. Ось, потім. А ти хто? Оде. Ніколи не недооцінюйте важливість радісного пальта. Так, дуже смішно звучить. Чудово, мені підходить. Ну, звісно. І ще потрібно когось обрати. Ого. Так, дивимось. У нас останні кандидати. Кожна троянда має свої шипи. Я великий пацюк з великим серцем. Неймовірно. Кого ми обираємо? Ой-ой, я навіть не знаю. Дивіться, вони такі неймовірні. Ну, потрібно, щоб був хтось такий більш різнокольоровий, тому... Різнокольоровий. Добре. На що я підписалася, господи? Тепер потрібно їм адекватні голоси придумати. Дуже адекватна гра, так. Гроші. Це все, що кожен бачить, коли дивиться на мене. Здебільшого тому, що я зазвичай тримаю гроші. Мені теж здається, що ти тримаєш гроші. Та ми кажемо вау, не вау, мені... Ну, не подобається це. О, вау! Ой-ой, тут... Чувак, ти так багато тексту вже розказуєш. Вони всі такі неймовірні, що я не знаю. Геть звідси. Я тут не для того, щоб заводити друзів. О, це ти, вибач. Я думав, що ти один із... Насправді ні, я залишаю зі своїми словами. Я тут не для того, щоб заводити друзів. Будь ласка, геть з дороги. Ого, ти... Ти особливий, типу, як... ну, такий, як інші... Точніше, не такий, як... Different. Я не можу уявити, що це таке. Не знаю. Прикольно. О, мені подобається, що тут ще різний музичний супровід для них усіх. Ой-ой-ой. Ей. Крутий пацючі. Ти коли-небудь бачив когось, хто може робити два фокуси одночасно? Прикольно. Оу, є. Так коротко, але так вишукано.
Сьогодні я виглядаю добре. Як? Ау. Вау! Оде, ти виглядаєш неймовірно, мені дуже подобається твій образ. Оті, Оде, як мені їх правильно, не знаю. Раніше я жила, напевно, зі своїми братами, але я завжди залишалася в громадському саду за парканом. Одного разу над усім стало дуже нудно, і ми вирішили піти туди і подивитися, у чому тут ця метушня. Магазини, одяг, цілий новий світ прямо переді мною. Вау! Єй. Оу, супер, місьє, який малює. Я відчуваю, це буде довго. Бонжур, французи, зрозуміло. Вибач, я тільки що повернувся з Франції, завжди забуваю перемикати мови. Мій акцент помічений? Я не знаю, як правильно озвучувати французів, тому... Хочеш соку? О, тут ще у нас є один супер-мега-кандидат. Чому вони на самому початку деякі стільки всього розказують? Хочеш колись піти зі мною в парк? У дитинстві я постійно туди ходив і знаю, де росте найцікавіша грядка кульбаби. Відразу за будинком культури. Вони такі красиві і милі. Ми могли б сходити. О, ми можемо влаштувати пікнік. Ну, окей. Я не проти. О, кому ти дасиш трояндочку? Кому ви дасте трояндочку? Це насправді дуже тяжкий вибір, місьє. О, ні, це так важко. Від когось потрібно відмовитися. Ну, напевно, прийдеться відмовитись від цього супер-мега-крутого пацючка, він мені якось не дуже сподобався, тому... Чи... Ну, я однозначно даю... Оде... нашому супер-французу. Далі я даю трояндочку... Ягадо... Нехай так буде... О, у нас ще дві трояндочки, тобто нам потрібно мінус два. Я хочу Slim Jim. Та Лаурі. Все, я впевнена. Ні, я хотіла цьому, можливо... О, ні, це так тяжко. Добре, все, я обираю цього. Так. Так, саме так. Чим я займаюся в цьому житті? Чому? Чому я... Нічого. Вау, тепер ти розмовляєш набагато більше. Круто. Вау. Я вже забула, як я тебе... А яка різниця, правда? Тільки вони насправді схожі трішки, ну, не на пацючків, а на якихось трішки слоників. Ну, яка різниця? Вау. Ні. Вау. Блиск у твоїх очах майже такий же яскравий, як і блиск у моїх. Можливо, ми будемо дивитися в очі одне одному досить довго. Вони будуть відзеркалюватись наповну. Я ціную тебе, вау. О, вау. Ну, нехай буде о, вау. О, привіт, Оде. Мені подобається твій образ. Знову, тому що він такий самий. А до речі, я не помітила, що в неї є дуже багато як сережок. І... Вау, її образ насправді максимально деталізований, а ми трішки виглядаємо так, ну... У будь-якому випадку, так, тож після того, як я зайшла у головний виставковий зал, я сказала «Вау!» Після кількох відвідувань я знайшла магазин іграшок, вони мали досить крутий, крихітний одяг, який підходить. Але після цього навчилася я шити так багато стилів, тканини на дотик, речі на примірку. Вау, як круто, чудово! Кожен одяг – це пригода. Насправді, от Оде мені подобається, але вона більше, ну, як подруга. Ну, серйозно, я її по-іншому не можу чимось сприймати. Вау. Вау.
Бончур. Добре. Бончур, місьє. Знову він розказує про Францію. Добре. Я приніс тобі сиру найкращого сорту. Це і American Fromage, який я вкрав... Сподіваюся, ну добре, із двоповерхової італійської супермаркету, а потім 6 місяців бродив у французькій каналізації. Тобі це подобається? Давай це з'їмо разом. Солоденький. Дарлін, любонько. Мені прикро це чути. Дякую за таку пропозицію. Вау. Дякую за пропозицію. Я не можу їм грубо відповісти, серйозно. Я не знаю. Я, можливо, я був би не проти піти в похід особисто, ну, не з тобою, але я, ну, хвилююся про жуків, або що, якби ми зіткнулися з злими тараганами, я знаю, ти б мене захистив, але я не хочу піддавати тебе з цій небезпеці. Я ціную тебе. Ну, а ще я можу... Я вже забула за... Слей! Слей! Ну, по-іншому це не назвеш. Ну, серйозно, як можна ще назвати... Лор, Лауру, не знаю, як тебе правильно назвати. Шановний, я не можу сказати, що пам'ятаю, щоб ти згадував про це, але ти сказав, що отримав бали на СЕЦ, я отримав 1570, що досить добре, ну, якщо ви, звісно, не знали. Якщо ти, звісно, не знав. Мені прикро це чути, вау, ти вау. Окей, ти особливий. Хто отримає трояндочку? Добре, від когось мені потрібно буде відмовитись. Я не даю трояндочку Оде, тому що, ну, як я вже сказала, так, вона крута, все, але, ну, не вистачає чогось такого особливого, розумієте? Це дуже тяжко передати словами, але... Так, я впевнена в своєму рішенні. Саме так має бути. Я обожнюю цю гру. Чому? Чому це так смішно? Якогось Беня. Я знову забула. Все забула. Я зірвав тобі цю троянду. Я виростив її сам і у своєму окремому трояндовому саду. Обрізав листя та пофарбував його подалі в ідеальний червоний відтінок, щоб я міг подарувати його тобі, бо ми обоє заслуговуємо не менше, ніж досконалість. Досконалість. Ну, так, звісно, у нас цей пацюк Slim Jim, це Slay Romantic і нічого більше, але, ну, круто, звісно. Яйкс, обридко, огидно. Я ціную тебе, ти якийсь особливий. Ну, хай буде особливий, так. Він задоволений, чудово. О, привіт, наш L-артист Bonjour François. Ти прекрасний за 10 тисяч мільйонів років заходів французької революції. Я б намалював тебе легким помахом пензля, але твою сутність неможливо передати, тому що, ну, ти такий, така різнобічна особа. Вау, о май гуднес, so really good, thank you. Я просто залишаю цю міс Лаур, тому що, ну, а як по-іншому? Серйозно. Знову гроші, знову... Дарлін.
Це просто вайби Метатона з Undertale. Darling, I have to tell you, I just can't stand... Любонько, я маю тобі сказати, я просто не можу терпіти, коли мій чоловік дістає свій гаманець, щоб заплатити після ночі. Що? Я думаю, тут не це мається на увазі. Ви справді думаєте, що я привів вас до Le Merge, якогось там ресторант, чекаючи, що ви витратите 17500 доларів? Я знаю шеф-кухаря, любонько, вони давні мої друзі. Крім того, гроші мені тут ні до чого, справді. Розумієш? Це все дуже банально. Та в цьому немає якогось примархісенсу. Так, все саме так і є. Це прикольно, окей, цікаво. Money. Окей, just money. Я думаю, нашій міс Лауричі, пану Лору, неважливо, хто ми точно. Це серйозно, а як по-іншому може бути? Так, добре, та у нас... One Ear Jerry. А, ну типу одновухий Джері. Це сумно. Вибач, я просто трішки нервую, тому що... Бо ти мені так подобаєшся. Ось чай. Ми можемо справді його попити разом. Обов'язково візьми чашечку за ручку, кухоль за ручку. Я просто не хочу, щоб ти опікся. Я не можу. Це так мило. Я тебе максимально... I'm so glad. Я дуже радий, що ти тут. Добре, в цього пацючка у нас... О, ні! Нам знову когось потрібно відсіяти. Добре, я відсію цього романтичного Slim Jim'а, тому що... Ти, звісно, крутий чувак, але мені здається... Now. Чому? Господи, що я роблю? Але... Ну... Він крутий, звісно, той Slim Jim, але... Now. Зараз, як це сформулювати правильно? О, ти дежав'ю мого майбутнього. Я б дивився на твій прекрасний вигляд, і якби це було можливо, я б ніколи більше не моргнув би, щоб завжди дивитися на тебе. О, фотографія варта тисячі мільйонів слів, але побачити тебе варто 10 мільярдів тисяч мільйонів. 10 billion thousand million. Wow, oh wow, I'm so glad you're here. Oh wow. Ау. Я не можу все, я втомилася, що це таке? Ох. Мої вії, я просто занурюю їх у миску із старовинним вугіллям щоразу, щоб отримати колір, а потім я скручую їх на кінчику з оливковою олією, щоб отримати густоту. Старий трюх у моїх соціальних колах. Стоп. Ні, це геніально, я з цим не сперечаюся, тому що... Very interesting. Дуже цікаво.
от я думаю, і з ким мені залишитись, насправді найбільш адекватного варіанту тут, напевно, немає. От серйозно, тут просто його не існує. Так, саме так, але цей Слей Лор, Лаура, чи хто воно таке насправді, це ще з чимось. Ти знаєш, моя мама завжди казала, що я можу робити зі своїм життям усе, що я захочу, але я ніколи не знав, ким я хочу стати. Тепер я знаю, що все, що я хочу, це буде з тобою. Мені не подобається це, я ціную тебе, Бритко. Чому тут два негативних варіанти? Мені подобається це, я ціную тебе. О, у нас був цей пацючок тільки посміхався. Тепер обрати тільки двох. Ой-ой. Це самий тяжкий вибір в моєму житті. Я не знаю, кого обрати. Давайте будемо розбиратися, тому що це, ну, розумієте, це дуже важливо. Сором'язливий пацючок з одним вухом. Він чи вона, я не знаю, воно. Дуже мила персона, та я не знаю, це прям дуже мило. Але Франсуа, наш артист, він дуже Франсуа, дуже багато компліментів каже, та такий крутий. Але Слей думає лише про гроші, та який ідеальний. Він воно, хто воно, не знаю. Кого обрати? Двох осіб потрібно обрати. Кого мені обрати? Слей? Артист? Чи одновухий Джеріо? Це так тяжко, і це ви побачите після реклами. Привіт, мене звати Пес Патрончик. Я люблю протяті огірки. Але одного дня до мене прийшов Кенні, та мені сподобались макарони. Але насправді ми обоє любимо яблука, та це все не має сенсу. Кінець. Добре, я вирішила. Я обираю одновухого Джеріо та Слей. І тепер буде тепер найважливіший просто момент в моєму житті. Кого мені обрати? Одновухого Джеріо чи Слей? Слей. Вау, тут так багато всього. Тут стало так жарко. Почекай, що це за стукіт? Звідки це береться? Це просто моє серце. О, Господи, таке відчуття, що воно зараз просто вискочить із грудей. Можливо, мені не варто було пити так багато кави. Боже мій, ти мені дуже подобаєшся. Я просто боюся, що зіпсує все. Я просто вже заплутався. Я ціную твою вразливість. Не дивись на мене так, я ціную тебе. Ну, просто у нас тепер вирішальний такий момент. Тяжко. Ой-ой, кого мені обрати? Що мені обирати? Ну, я ціную це, добре. Мені це окей, мені це подобається. А тепер, Слей. Так, Слей. Знаєш, Любонько, ну я звик дивитись крізь людей, але коли я дивлюсь на тебе, мені здається, що я дивлюся прямо на тебе. Це змушує мене відчувати, що, можливо, ти хочеш мною як скористатися? No. О, вау, це круто. Це прикольно. Кому ти дасиш трояндочку? А тепер? Тепер найважливіший рівень, вибір, все. Все дуже важливо. Кого насправді обрати?
Це так тяжко. Кого обрати? Який вибір буде правильний? Пацюк з одним вухом чи слей-пацюк? Це дуже тяжко. Це так тяжко, що не описати словами. Та я обираю. Кого я обираю? Я не можу не сміятись, це смішно. Я обираю тебе. Лаура чи одновухий Джеріо? Насправді я потім зможу переграти і подивитися, що буде потім, так що я обираю одновухого Джеріо. Так. Як мило! Джеріо сидить та дивиться у вікно і п'є каву. Ти повірив в мене, ти надихаєш мене бути кращим. Я збираюсь почати терапію, щоб впоратися зі моєю тривогою. Я також збираюся кинути пити каву і перейти на теплу воду. Я не можу дочекатися, щоб познайомитися з твоєю мамою. Вона тебе... мене, ну, щоб ти познайомився з моєю мамою. Ну, вона тебе 100% полюбить. Я люблю тебе. Я зрозуміла, кого мені нагадує Джеріо. Джеріо – це твік. 100%. Так. Вау! Малюночки! Супер-мега-слей. Їдемо на машині. Гроші, все супер. Франсуа. Потім... Романтик. Та Оде. Вау. Я просто хочу поплескати в долоні. Це геніальна гра. Просто, що може бути краще за цю гру? Я не знаю, я б грала в цю гру вічно, якби могла. От подивіться на це. Це неймовірно. Та, я... Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх люблю! Па-па!